очень хороший. Повезло очень хорошо. Так что радуюсь, что... Вы в частном секторе? Нет, в девятиэтажном доме. А вы знаете, кто над вами? И надо мной, и всех на площадке знаю, и общаемся, и у нас на Вайбере мы все со всем подъездом. У меня нормально все. У меня частный сектор. Люблю соседей, уважаю, ценю. Отличные, хорошие. Ладим. Вы знаете, кто над вами або внизу живет? Снизу ремонт делается, вот квартиру продали, сверху тоже знакомые наши. Я в мене нема сусідів, я сам живу. Ну, частний дом. Когда-то лет 15 назад здавали надо мной, тогда молодая пара жила, затапливали. Да, на выходные попала. Як ви вирішили цей конфлікт? Ну как, бегала к ним, их дома не было, молодята, видно, были где-то на море. Ну что, позвонила в ЖЭК, отключили всему дому воду на день. Ну, потом все нормально было. У меня со всеми хорошие отношения. У меня в подъезде, получается, основная масса возраст моей мамы. А там сейчас понакупляли квартиры молодежь. Или снимают, или я не знаю что. Ступеньки все заплеванные, бычки валяются по подъезду, бутылки вот так на подоконниках стоят. Пару-тройку раз по шее дал, на пару недель прекратилось. Потом опять понесло. Вот над ними у меня были конфликты, да. То заливали меня, постоянно заливали. Сейчас новые, как будто нету. А те, которые старые были, заливали постоянно. У меня не квартира, а сарай. Как вы решили конфликт? А никак. Никак. Они сказали, у них все хорошо, это у них все другой конденсат. Мы собираемся все вместе и решаем, если это семья какая-то там. Но у нас редко бывает, у нас как-то в этом отношении бесконфликтный подъезд попался. У меня есть соседка, которая любит по ночам гулять. И она приходит домой в час, в два ночи. Моей маме 81 год, но ей как бы это, ну, так и мне некомфортно. А живет надо мной. Я на втором, она на третьем. По одному стояку. Раз предупредил, второй раз предупредил. Говорю, Зиночка, не надо музыку так громко делать. Не понимает. Взял табуретку, взял плоскогубцы. И в подъезде со щитка с этого залез. По самую стену обрезал провода. Ну а как по-другому? Она утром заходит, дядя Дима, а что у меня света нет, не знаешь? Я говорю, знаю. Музыка громко играет. Все. Решение вопроса. У нас их нет. Да. Мы бесконфликтные люди. Мы украинцы, мы хорошие люди. Так, дійсно, з сусідами варто дружити, але бачимо, що інколи виникають конфліктні ситуації. Як їх вирішити із правовому аспекті? Далі фахові поради від нашого ранкового гостя. Станіслав Абакумов – адвокат. Свідоцтво про право займатися адвокатською діяльністю отримав у грудні 2011 року. Ну що, доброго ранку. Доброго. Дякую, завітали. Доброго. Будемо говорити на тему, яка стосується кожного із нас, тому що сусіди є у нас у всіх. Отож, як приборкати сусідів, які трішечки неправильно себе поводять? Тому що я думаю, що будь-хто з нас коли-небудь засинав під звуки перфораторів, під звуки мелодії або музики якоїсь. Отож, коли можна шуміти? Ніколи. Давайте шуміти. Розбиратися Дивіться, в цьому. Шуміти не можна ніколи. Є побічний ефект від певних робіт, від певної поведінки. В денний час допустимі норми шуму – це 55 дБ, в нічний час – це 45 дБ. Тобто не набагато менше шум, кількість дБ, які допустимі. Це все прекрасно, але хто вимірює ці децибели? Як я можу прийти і сказати, що вибач, шановні, але в тебе вже 55, ти мені заважаєш спати. От як оцю таку межу? Має вимірювати Держпродспоживслужба. Вони не вимірюють, оскільки я на практиці, я вам чесно кажу, зверталися люди, яким сусіди заважали, там ремонтні роботи. Ніхто жодного разу не вимірював рівень шуму.
Поліцейські, які приїжджають також на виклик, приїздять на виклик, у них немає апарата, який мав би вимірювати рівень шуму. Тому це все лише на фактор сприйняття людини. Ну добре, а якщо все таки сусіди роблять ремонт і там ті в день децибели перевищують, ну ремонт варто зробити. Як бути в цій ситуації? Там ж теж якісь часові. Ремонт це окрема ситуація. От давайте зараз на ремонті зупинимося. Ремонт можна робити з 8 години до ранку до 9 години вечора. Так. Тобто, якщо допустимий рівень децибелів, там 40-55 обмеження, це 10 годин вечора, 10 година вечора і 7 година ранку, то робити ремонт можна лише з 8 години до 9 години вечора, з 8 ранку до 9 вечора. До 9? До 9 вечора, так. Про це окремо описано. Тобто, ремонтні роботи, вони окремо навіть виписані в нормах наших. Це перше. Друге, особа, яка має бажання робити ремонт, яка збирається робити ремонт, вона має повідомити всіх сусідів про те, що в такий-то час, в такий-то період вона буде шуміти, буде робити ремонт в своєму помешканні, в своїй квартирі і має всіх-всіх-всіх повідомити, аби люди були готові. Це має бути якась письмова довідка, чи що це має бути? Ні, не письмова довідка. Ну, можна попередити всіх, можна приклеїти на дверях під'їзду, що така-то квартира в такий-то час буде робити ремонт. Дивіться, знову ж така неприємна ситуація. От начебто ремонт, все можна робити до 9-ї години, але у однієї з родин маленька дитина. У якої сонний час? З 1-ї години до 3-ї години дня. Начебто по закону можна робити ремонт, але як бути в цій ситуації? Що ми можемо? Алгоритм який? В більшості випадків люди йдуть на компроміс. Тобто йдеш, попереджаєш, дзвониш у двері, кажеш, шановні, так і так, все добре, робіть ремонт, але з такою-то, по таку-то годину, будь ласка. Робіть ремонт якимось чином без шуму, тобто без перфоратора, без іншої техніки, яка б зробила шум. Як щодо вихідних і святкових днів? На вихідні і святкові дні розповсюджуються норми нічного часу. Тобто неможливо, заборонено шуміти. Тобто не можна і робити ремонт, правильно? Не робити ремонт, не так. Шуміти, не голосно вмикати музику. Угу. У вихідні і святкові. Перевищувати рівень децибелів. Добре, тепер щодо музики, да? Тому що дуже багато меломанів є у нас серед сусідів. Як бути в даному випадку? Одразу викликати поліцію. Чи допоможе вона? Який алгоритм дій? Розкажіть нам, будь ласка. У нас є дві ситуації, давайте розглянемо. Перша ситуація, коли люди ніколи не шуміли, і тут від них йде шум. Тобто з квартири, там музика, якась вечірка, то тут, я думаю, що можна підійти просто поспілкуватися, попередити про нічний час все-таки. І якщо це у людей просто якесь свято, там раз на 10 років люди вирішили пошумити, то я думаю, що можна війти в ситуацію і якось пробачити. Якщо це на постійній основі, якщо люди шумлять цілеспрямовано, тобто там грає важка музика, яку слухає не то, що весь під'їзд, а слухає весь будинок, то в такому випадку, і якщо вже не спрацьовує домовленість, то необхідно все-таки викликати поліцію. Я чула багато скептичних відгуків в тому сенсі, що поліція не допомагає. Давайте конкретно розбиратися. Викликали ви поліцію, вона приїхала, що далі? Поліція приїхала. Поліція попередила про неможливість такої поведінки. Тобто це перешкоджає іншим мешканцям даного будинку. Якщо попередження вже не спрацьовує, то накладається штраф. Яка його кількість вер? Штраф невеликий, там від 15 до 30 за перший раз, від 15 до 30 неоподаткових мінімумів, тут 30 на 17 невеликі кошти. А дивіться, може бути таке, що поки приїхала поліція, вже нічого і не шумно, і як довести, що музика все ж таки лунала? Вони уїхали, знову вмикнули музику. Як довести, що музика лунала, все-таки брати собі в підмогу інших сусідів. Як свідків, так. Ви спілкуєтеся з поліцією, ви пояснюєте ситуацію, що шум є, шум був. Справа в тому, що не стоять же сусіди, які шумлять, не стоять на балконі, не виглядають там, приїхала поліція чи не приїхала поліція. Тобто в даному випадку поліція для них має бути все-таки неочікуваною в даному процесі. Ну, інколи ми можемо дати, згоріше сказати, все, я викликаю поліцію, чекайте, і пішли. Якщо музика вимкнулась, то вже поліція
не допоможе. Якщо, ну, поліція в більшості випадків спілкується, поліція все-таки роз'яснює норми певні поведінки і зазвичай це діє. А чи потрібна якась відеофіксація? Чи лише достатньо буде свідків того, що лунає музика? Тому що можна зробити відео-звукофіксацію, але ж ви зробите її в своїй квартирі і довести, що шум іде безпосередньо з квартири зліва чи справа, чи зверху, чи знизу, ви ж не зможете. Логічно, логічно. У вас буде обставини вашої квартири і шум у вашій квартирі. Маємо для вас декілька запитань телеглядачів. На жаль, час летить. Що робити, якщо сусід постійно палить, весь дим іде до нас в квартиру, скільки раз попереджали, нічого не можемо зробити. Як приборкати таких сусідів? Якщо, я так розумію, якщо він палить у під'їзді. Ну, якщо так? палить у під'їзді, під'їзд – це громадське місце, викликати поліцію, вказувати на порушення. Тобто тут однозначно в нас є законодавство про обмеження місць куріння. Не заборонено курити в нас на даний час в під'їздах, в людних місцях, тому це не заборонено. Заборонено. Тобто, якщо людина хоче, бажає курити, то вона курить в себе в квартирі. Якщо це відбувається в під'їзді, це порушення. І можна викликати поліцію і накладати штраф на таку особу. Угу. Тобто, я думаю, що не складно буде вирішити саме це питання. Ще одна така проблема, що у сусідки поверхом вище дуже багато собак і котів. У приміщенні просто якийсь розплідник. Від цього вони постійно гавкають. Неприємний запах. Що робити? Вже неодноразово зверталися до різноманітних органів, але нічого не допомогло. Дайте пораду. Це проблема, це велика проблема на сьогоднішній день. Шум від собак, від котів, від тварин, він не може бути обмежений. Це не діяльність людини. Запахи так, запахи це викликаються. Та ж сама поліція, викликається Держпродспоживслужба, яка на сьогоднішній день замінює, об'єднала в собі там санепідемстанцію і тому подібні організації. І от в даному випадку можна до них звертатися, вони виміряють рівень там бруду, засміченості саме від цих тварин. То можливо вплинути. На шум жодним чином ви не вплинете. Тобто є гавкіт. Але розумієте, от найбільше питань стосується саме гавкіту собак, що вони шумлять, тобто ну нічого ми тут не можемо зробити. Тобто просто має бути якась домовленість з сусідами, так? Так, безпосередньо домовляєтесь з сусідами, ну хай вигулюють цих собак в нічний час. Якщо їм собака не може себе добре поводити в квартирі, то виходьте на вулицю, вигулюйте, відпочивайте вдень. Тобто ще мови про приватний будинок йде, тому що відкриті вікна, і, наприклад, у сусідів вікна виходять у двір до сусідів і гавкає собака, це просто нестерпно спати. Це історія із мого вже життя. Є така проблема, тому що я з такою проблемою не вирішується. Отож, давайте ще раз нагадаємо. А, і ще і підтоплення. Дуже коротенько, 3 хвилини маємо. Якщо нас затопили сусіди, або якщо ми когось затопили, як вирішувати? Якщо вас затопили сусіди, викликаєте свою управляючу організацію чи ЖЕК, в залежності від того, на балансі кого, ну, обслуговуюча організація, яка займається вашим будинком, фіксуєте даний випадок, тобто всі потьоки, всі мокрі місця, складається акт, і цей акт є підставою у вас для звернення до суду. Тобто, якщо сусіди, які залили, не бажають відшкодувати вам в добровільному порядку. Тобто невирішених питань практично не існує. Давайте ще раз, підрезумовуючи нашу розмову щодо ремонтних робіт, тому що вони зараз в самому розпалі, да, літній сезон, ми можемо шуміти, починаючи з 8 ранку до 9 години до вечора. До 9 години. Не більше. І рівень шуму не має перевищувати 55 дБ. Так, ну як їх... Як вимірювати ці ДЦП, ми не знаємо, це проблема, може якісь мобільні додатки на гаджетах треба шукати для того, щоб виміряти. І якщо вас просять, що зробити перерву для дитячого сну, треба якось домовлятися, так, правильно? Так, ну зазвичай люди йдуть на контакт, це не є проблемою, всім же там жити буде. Ну, інколи це є проблемою. Дякую вам. Станіслав Абакумов, адвокат, був у нас в гостях, розказав, як вирішувати конфлікти з правового аспекту, якщо вони є між сусідами, але все ж таки давайте дружити. Ви дружите зі своїми сусідами? Так. Ви їх знаєте? Майже всіх. Майже всіх. І, ну, якщо ви сказали з посмішкою, значить вони непогані, правильно? Так. І конфліктів не було у вас? Не було. Не було. Добре, дякую вам. Ми так само бажаємо і вам не мати конфліктів зі своїми сусідами.